Да, телек, конечно, ёбнутый нахуй. Шо? ПС-очку поиграть на таком, да. Давай. Еба. Позор, внутрь, нахуй. Фуз. Панорамная. Панорамный вид, ебать. Давайте зі всіх стволів! Хуйня! Спалося, блядь! Єбать, ми вийшли нахуй, то пізда, перший день! Перший день, сука, яка піздарєзка, я хуєю, блядь! Хуй, не закінчився, але, блядь! Ти, братішка, будеш здоровий, блядь!